Ви без дозволу апріорі не могли їх засунути в машину і привезти. І ось таку клітиночку. Покажіть, про клітку поговоримо. Далі, вас мав зустріти Держветеринарна служба. Провести клінічний догляд. Покажіть ветпаспорт. Почитайте правильно закон. Відео з волонтерки громадської організації «Врятуй життя» Дар'ї Попович, якому вона вимагає у директора реабілітаційного центру для диких тварин Сергія Польохіна додати документи на двох левенят, набуло резонансу в пабліках Хмельницького. За словами волонтерки, у реабілітаційному центрі відбуваються систематичні порушення в утриманні диких тварин. Жорстоке поводження з тваринами, те, що там в неправильних нормах, в неправильних клітках зберігаються ось ці тварини, те, що в нього немає документів. В соцмережах поширилось відео про те, що Польохін привіз туди ще й двох левів. Яким чином, ніхто не знав, тому що однозначно це було незаконно. Зооволонтери, просто жителі, навідались в зоокуточок, нас не пускали. Дар'я Попович каже, не один рік спостерігає за реабцентром і помічає, що звідти зникають тварини. Ми не побачили, наприклад, декількох верблюдів. Їх було 7, зараз їх лише 2. Про те, що зникли 2 дорослих лева, вони ще буквально недавно були, їх зараз немає. За зверненням зоозахисників, поліція порушила кримінальне провадження за статтею 299 частиною 3 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами», говорить начальниця сектору комунікації Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. Звинувачення на свою адресу Сергій Польохін заперечує. Організація «Врятуй життя», яка займається собаками, і вона, не знаю, виходить, вони дуже далекі від поводження з дикими тваринами. Вони почали обвиняти спочатку мене, а потім кумара, що він чорний торговець і прочее. Тобто вони не питалися навіть вияснити ситуацію, звідки тварини, як вони тут зупинилися. Двох левенят із Луганська до Краматорська у червні 2023-го привезли знайомі, розповідає громадянин Індії Кумар Чіра, котрий, за його словами, і привіз тварин до Хмельницького реабілітаційного центру і хоче відправити тварин в африканський заповідник. Називає себе спеціалістом по диких звірах. Каже, 16 років живе в Україні. У Сватовому на Луганщині мав приватний зоопарк, який у грудні 2022-го відібрали росіяни. З червня 2023-го, говорить Кумар, з левенятами живе на Закарпатті. Назвали Симба мальчик і дівчинка Сима. Я проти. Проти цирк, і проти трофі хантинг, охотиться животне. Це ужас. Кумарчіра звернувся до нього за допомогою в оформленні документів для вивезення левенят до заповідника, розповідає Сергій Польохін. Каже, тварини мають ветеринарні паспорти і щеплення від сказу. Ай. Хвати. Іди. Аби захистити свою честь і гідність, каже Кумарчіра, він звернувся до поліції. А мене обвинили торгувати звірі, що неправда. До вивезення в Африку левенята півроку перебуватимуть у центрі реабілітації на карантині, каже його директор Сергій Польохін. Спочатку пробувати карантин, потім одна прививка, друга, там забор крові для аналізу, ну і ця процедура проходить. Це вона займає на протязі 5-6 місяців, після чого видається дозвіл на вивезення тварини за кордон. Вольєр в них відповідає їхнім стандартам утримання. Це, скажімо, якщо комусь буде потрібно, можуть звернутися в екоінспекцію і ветеринарну службу, які нададуть відповідь, в якому стані тварини. І можуть вони тут утримуватись на протязі якого сроку. За словами начальниці відділу Державної екологічної інспекції області Наталії Сулгуб, вольєри для левів мають відповідати чітко визначеним нормам. Площа утримання одного левенятка, незалежно від віку, має складати, згідно правил утримання диких тварин у неволі, 200 метрів квадратних. Хмельницьким районним управлінням поліції було відкрите кримінальне провадження, в рамках якого спеціалісти Державної екологічної інспекції Хмельницької області будуть залучені до проведення слідчих дій. За словами Наталії Сулгуб, в останній реабілітаційний центр перевіряли у вересні 2021 року. Тоді за виявлені порушення щодо утримання диких тварин на Сергія Польохіна було складено адміністративний протокол. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.